і ще воно бахнуло тут худінь. Олександр Черешнюк оглядає згорілий будинок у селі Кульчин Луцького району. Чоловік мешкає по сусідству. Каже, учора ввечері тут трапилася пожежа. Вогонь охопив одноповерхову будівлю за лічені хвилини. Господар оселі та його товариш загинули. Приходжу, відкриваю двері. Тут же горить. Я бігом до сусіда. Кажу, Валера дзвонив. Він позвонив, кажу, візьми газ перекрий зразу. Ми прийшли, то вже в другу кімнату вогонь перебрався. Чоловік розповідає, сусід опалював будинок саморобною пічкою. Тут жуйка це, відкриваєш кришку. Двоюрідний брат загиблого власника будинку Віктор Кухарук каже, його родич проживав у хаті один, буржуйку змайстрував задля економії опалення. Він десь саморобну тую зробив буржуйку. Мені подзвонили, що вже пожар. Я поки приїхав, то вже тут пожарні вже закінчили. Повідомлення про пожежу у селі Кульчин на вулиці Молодіжній, 17, до рятувальників надійшло о 18:22, 24 січня, сказав керівник сектора Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Юрій Дмитрук. Ймовірна причина пожежі зараз – це розглядається недолік конструкції при монтажу нагрівальних печей та димарів з порушенням правил пожежної безпеки. Хочу звернутися до громадян, не нехтуйте правилами пожежної безпеки в побуті. Остаточні причини пожежі нині встановлюються, сказав рятувальник. Зі слів Юрія Дмитрука, за цей рік у Луцькому районі трапилося 18 пожеж. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.